Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Всім привіт, друзі! Слава Україні і слава Збройним силам України! Пропагандисти вмирають на території Російської Федерації і на окупованих територіях. Хто це робить? Поплічники пропагандистів або українці? Сьогодні поговоримо про це. 2 квітня в Санкт-Петербурзі стався вибух у кафе, яке раніше належало засновнику ЧВК «Вагнер» Євгену Пригожину. Там загинув воєнкор Владлен Татарський, справжнє ім'я цього покидька Максим Фомін, і ще понад 30 осіб отримали поранення. Саме так, друзі, цей Владлен Татарський у Кремлі після промови Путіна говорив про приєднання до Російської Федерації окупованих територій. Все, ну, всіх побідемо, всіх уб'ємо, всіх, кого треба, ограбимо. Все буде, як ми любимо. Давайте з Богом. Хто взагалі цей Татарський? Чому ми цьому кейсу приділяємо увагу? Зараз вам розтлумачу. Татарський, що цікаво, українець. Народився він в Донецькій області у Макіївці. У 2011 році був засуджений до 12 років в'язниці за збройне пограбування банку. У 2011 році, як ви знаєте, території Донецької області ще не були окуповані, відповідно за українським законом, він сидів у в'язниці і був злочинцем за пограбування банку. У 2014 році, під час російського вторгнення на Донбас, він втік з в'язниці і приєднався до окупантів так званої ДНР, зрадивши, власне, свою країну. Україна – це бісовське государство, тому нам давно пора зайняти радикальну позицію без всяких, вообще, без всяких варіантів, во-первых, себе це сказати, і потім це об'явити нашу політику. Ми повинні покончити з цим государством рано чи пізно. До речі, от щойно ви побачили останнє відео, яке встиг відзняти Владлен. Воно зняте 1 квітня на День сміху, ну і вже наступного дня він загинув на власному, увага, творчому вечорі. Ну, тобто продовжив святкування свого творчого вечора в компанії Йосипа Кобзона. Ось ще кілька фактів про цього пропагандиста. Воював він в лавах ДНР. Недовго, згодом став блогером і переїхав до Москви. З початком повномасштабного вторгнення вів доволі агресивну антиукраїнську пропаганду. На його телеграм-каналі були підписники, чимала кількість, це 560 тисяч користувачів. Закликав вбивати якнайбільше українців, вчиняти геноцид і насильство. Зокрема, завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України, щоб помирало якомога більше українців. Многие люди, которые испытывают какие-то странные любовные чувства к хохложителям, ну то есть к этим, они говорят о том, что ну зачем же мы разрушаем инфраструктуру, ведь мы отступаем, а не наступаем, зачем же мы их обозляем. Слушайте, они, эти свиньи, обозлены уже и так. Это раз. Второе. Даже в обороне разрушать нужную инфраструктуру. Не будут работать госпиталя, больше хохлов будет дохнуть на операционных столах, например. Хто ж вбив цього пропагандиста? І, як ви знаєте, вже і Дар'я Дугіна, і ряд сепаратистів-зрадників, теж українців, були вбиті, зокрема, на території Херсонської області, на території Запорізької області. До речі, про Мелітополь трошки згодом теж розкажу. Повертаючись до цього Владлена, поліція Санкт-Петербурга затримала дівчину за підозрою у вбивстві цього покидька. Ця дівчина була на заході, на творчому вечорі і, мовляв, дарувала статуетку Владлену, в якій, власне, була вибухівка, за твердженням російських ЗМІ. Потужність вибуху становила понад 200 грамів у тротиловому еквіваленті. З'явився кадр з допиту дівчини. Послухайте. Понимаешь, за что задержана? Понимаю. За что? Я бы сказала, пребывание на месте убийства Владлена Татарского. Что ты сделала? Я принесла туда эту статуэтку, которая взорвалась. А кто тебе передал эту статуэтку? Можна я попозже розкажу? Саме ця дівчина, Дар'я Трепова, подарувала погруддя Владлена
яке вона власноручно, і вже є навіть відеодокази, принесла до кафе. Ось так Дар'я несла коробку із бюстом вбитого. Де затримали Дар'ю, тут покази різняться, хтось говорить, що вдома, хтось говорить, що в кафе, хтось говорить, що на станції метро. А ось що розповідають нібито очевидці вибуху. І далі, значить, ще посміялись, там, от він похож на робочого, на шахтера, туди-сюди, ось ця скульптура, ну, голова ця в каски, золотая. Ну что-то. И поставили ее обратно туда. И без задней мысли. И дальше продолжили. Ну что-то начал дальше спрашивать. И вдруг взорвалось все и дым. И дальше, знаете, как это, замедлили съемки. А мы сидели во второй части зала. Все побежали. И мы так, надо бежать. И мы побежали. Что відомо про цю дівчину Дар'ю? І чому поліція Санкт-Петербург впевнена в тому, що саме Дар'я занесла цей бюст з вибуховим пристроєм і була зацікавлена у вбивстві пропагандиста? Отже, 24 лютого 22-го року, в день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, Дар'я та її чоловік, звуть його Дмитро Рилов, вийшли на антивоєнний мітинг проти війни в Україні і були затримані поліцією. Чоловіка заарештували тоді на 9 діб, Дар'ю заарештували на 10 діб. Це фото вони зробили з автобуса, в якому, власне, і затримували тих, хто виходив на мітинг проти війни Росії в Україні. Кому вигідно це вбивство, друзі? На території Росії. Ну, ясно, що російські пропагандисти і поліція звинувачують у всьому українців, мовляв, ми домовилися з цією Дар'єю про вбивство татарського, що вона, власне, і здійснила, тому що ми зацікавлені, аби якомога більше російських журналістів, чесних, правдивих, що там вони вішають в містах наших окупованих, сіла в правді, були знищені. Ну, не будемо цього приховувати, так, ми зацікавлені. Але, друзі, хто такий цей Владлен? І чи цікаво українцям вбивати таких Владленів на території Санкт-Петербурга ще і за допомогою росіян? Тут є інші думки. Зокрема, Інститут вивчення війни, американський інститут, пише, що до ліквідації татарського можуть бути причетні сили всередині Російської Федерації. На чому ґрунтується ця думка? Ну, по-перше, аналітики наводять слова самого власника цього кафе, засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, який заявив, що не став би звинувачувати київський режим в смерті Владлена Татарського та й доньки Олександра Дугіна Дарини. Пам'ятаєте, що вона підірвалася у власному авто під Москвою? А, мовляв, вбивство стало попередженням. Ймовірно, попередженням Пригожину, який дедалі більше ставив під сумнів головні пропагандистські тези Кремля про війну в Україні та навіть туманно натякав на інтерес до посади російського президента в ролі конкурента Путіну або його наступника. Чому ні? Стільки ж звитяг вагнерівців у війні. В Інституті вивчення війни доповнюють свої думки тим, що російська влада, ймовірно, має намір використати вбивство Фоміна, щоб посилити самоцензуру серед представників російського громадянського суспільства, які ставлять під сумнів успіхи Російської Федерації на війні в Україні. Пропагандисти вже скиглять, чи їм, мовляв, страшно, хочуть їх залякати у них же вдома. Я дуже соболезную, це дійсно ужасна трагедія. І вона ще ужасна з точки зрення того, що дійсно страшно як-то становиться. І непонятно. Я думаю, після Дугіна і Дар'ї будуть предприняті міри. Одна з їх задач. Одна із їх задач. От ви ще сказали, становиться страшно. Тобто щось запугати нас у нас вдома. Через те, що цей татарський був конкурентом деяких блогерів, так званих російських, із вбивчим пропагандистським минулим, особливо цікаво було почути коментар Стрілкова Гіркіна, цього вбивці, який написав на своїй сторінці, цитую, «совершенно невинним видом будет обличать последствия этой херни», маючи на увазі там відсутність снарядів, і заламывая руки, вопрошать, какая же сука приказала это сделать. І все такі, да-да-да, хто же это мог бути? Це з приводу того, що, мовляв, цей татарський захищав дії Пригожина
і робив це несправедливо. От його засуджує ще один вбивця, Стрілков Гіркін. Тому чвари там чималі. І вигідно це може бути самим росіянам. Ну, тим більше, коли є на кого списати, тобто на українців. Дійсно, пропагандистам страшно, і страшно їм має бути не тільки на території Росії, але й на тимчасово окупованих територіях України. От, наприклад, сьогодні вранці, друзі, в центрі тимчасово окупованого Мелітополя підірвали авто. Внаслідок вибуху постраждав колаборант Максим Зубарєв. Нагадаю вам, що він очолював так звану Якимівську адміністрацію. Зараз у лікарні в тяжкому стані. Поки, виходить, в течение часу заїхав додому, родственники вже как бы, со мною попрощались. У пропагандистів відповідь на це скиглення кажуть, що Мелітополь перетворився на терористичну столицю всієї Новоросії та закликають запровадити смертну кару для терористів. Ну, я вам нагадаю, друзі, що майже всі резонансні вбивства пропагандистів не розкриті, тому що притягнути до відповідальності виходить треба своїх. Ну, так, зазвичай, стається. А всі решта відмазки російської влади, що це зробили такі-то люди, українці, і часто вони говорять, що вони, мовляв, вже страчені, ну, щоб не оприлюднювати, хто це саме, це повістка дня, до якої, я впевнена, ви звикли. Втім, нам має бути на руку вся ця чварня, чим більше їх загине, тим краще буде нам. Тому можу на сам кінець сказати всім українським громадянам, які стали на бік зла і Російської Федерації, які, я знаю, частенько дивляться, в тому числі і мої ефіри, думайте. Друзі, всім дякую дуже за те, що підписані на мій канал. Підпишіться, якщо ще ні, і тут випадково свіжі новини щодня. Дякую, що нам довіряєте. Гарної днини. Слава ЗСУ. До зустрічі.